Зруйновані будинки, школа і підприємство – наслідки чергового обстрілу Костянтинівки. Ось вирва така. Під ракетною атакою росіян вкотре Краматорськ. Двоє людей зазнали поранень, пошкоджені житлові будинки. Дві авіабомби окупанти скинули на Нью-Йорк. Одна з них зруйнувала п'ятиповерхівку. Під ворожим вогнем і Авдіївка. Місто й досі залишається пекельною точкою на мапі бойових дій. Ситуація така, що ворог накопичує сили, робить штурми місні, достатньо серйозні місні штурми з супроводією. Серйозних кількості одиниць техніки, але були вдало відбиті ці атаки і локальні успіхи були нейтралізовані. Через близькість до фронту під постійними обстрілами і Торецьк. Постійно працює по даному місту ворог, застосовуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, непоодинокі обстріли авіації, а саме застосування авіабомб. Під ворожим прицілом досі живуть люди, зокрема й діти. Близько 13 тисяч жителів залишилось в громаді, в Торецьку близько 8 тисяч. Ну, дітей з відповідно 460, а в самому місті вже 100. 90. Минулої доби на Мар'їнському напрямку загарбники обстріляли більше 10 мирних населених пунктів. Там сили оборони продовжують стримувати наступ росіян. Поступово просуваються вперед наші захисники на Бахмутському напрямку. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районах Оріхово-Васильівки, Григорівки та Іванівського. Також противник здійснив спроби відновити втрачене положення північно-західніше Курдюмівки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Північного та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. На Луганщині артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка, а у Луганську тим часом чергова бавовна. У результаті знищено склад з ракетним озброєнням. Побоюючи з контрнаступу українських захисників, росіяни закривають окуповану територію Луганської області на в'їзд та виїзд. Росіяни закрили на в'їзд і виїзд Рубіжне та Кремінну. Вони побоюються нашого контрнаступу. У містах та селах поблизу лінії фронту окупанти намагаються максимально контролювати цивільне населення, аби люди не змогли співпрацювати зі Збройними силами України. Також, за інформацією Луганської військової адміністрації, восени загарбники планують провести вибори в населених пунктах, де понад рік немає світла та централізованого водопостачання у більшості споживачів. Та сили оборони роблять все можливе, щоб росіяни якомога швидше зникли з українських територій. В районі Кремінної ЗСУ вступили в бій з окупантами. На цій ділянці окупанти намагаються наступати в бік лиману, проте українські воїни відбивають ворожі атаки. Ольга Коріленко, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.